знов Різдво. Ах, скільки раз! Воно не наче казка літ. Давно-давно минулих літ являється посеред нас. З подвір'я сніп входив до хати, ставав в кутку. І з колосками щось шелестів хотів сказати, що знов Христос родився між нами. Родилась правда, мир, любов і все прощення нині знов. Будемо це свято святкувати, знов сіний сніп несуть до хати. Засяє під вікном зірка і залунає коляда. Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ми завжди щедрі і багаті. На Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рік великий, Yeah.